Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Співробітники Укртрансбезпеки разом з поліцейськими перевірили технічний стан миколаївських маршруток та легальність роботи таксі. Уляна Супрун влаштувала брифінг біля Київського окружного адміністративного суду. Миколаївська міська рада придбає 23 автобуси. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал за сторінкою у мережі Facebook. У Миколаєві розглядають можливість підвищення тарифів на послуги житлово-комунального господарства. Скільки доведеться платити містянам та які причини здорожчання, дізнавалися наші кореспонденти. Житлово-експлуатаційні підприємства звернулися до департаменту житлово-комунального господарства стосовно того, що вони не можуть виконувати повний обсяг робіт з обслуговування житлових будинків, в зв'язку з тим, що тариф був затверджений ще 2 роки тому. На даний час ціни на електроенергію, мінімальна заробітна платня значно зросли. І житлово-експлуатаційні підприємства просто не в змозі виконувати той обсяг робіт, які вони мають виконувати. Сергій Коренєв говорить, ціна на послуги житлово-комунального господарства зросте. Одна з причин – до нового тарифу входитиме поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж. Є перелік послуг, затверджений Кабінетом міністрів. До цього переліку послуг входить і прибрання прибудинкової території, і освітлення місць загального користування. Це і сходинкові марші, і поточне обслуговування ліфтового господарства, і обслуговування вентиляційних систем, обслуговування інженерних мереж будинку. І цей дуже такий принциповий момент – поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж і поточний ремонт самого будинку. Якщо ми зараз говоримо про підвищення, то це підвищення по різним будинкам різне. І люди будуть платити і 3 гривні, і 4 гривні, і 5 гривень, в залежності від класу будинку. Тетяна Попова мешкає у однокімнатній квартирі загальною площею 28 квадратних метрів. Щомісяця сплачує за послуги житлово-комунального господарства 138 гривень. Каже, навіть поточний тариф не є економічно обґрунтованим. Ми сплачуємо усі послуги ЖЕКу, а ЖЕК нічого. Ти все повинен робити за власні кошти. Ми ж нічого не можемо, ми ж їм зарплатню якусь сплачуємо. Там є якісь комунальні послуги, які вони нам надають. У нас смітник вивезли, а сміття під під'їздом лежить. І що, прийшов якийсь ЖЕКівський працівник і прибрав? Житель Миколаєва Ігор Шипко також невдоволений підвищенням даного тарифу. Я думаю, що підвищувати тарифи взагалі немає сенсу. Це нерозумно. Скажіть мені, роботи немає, пенсії немає, я не виживу. Заступниця директора департаменту праці та соціального захисту населення Олена Харитонова говорить, при підвищенні цін на будь-які комунальні послуги підлягає перерахунку і розмір субсидії. Положення про порядок призначення субсидій передбачено автоматичний перерахунок субсидій у кількох випадках, у тому числі і у випадку зміни тарифів на сплату житлово-комунальних послуг, які враховуються при розрахунку субсидії. Я хочу підкреслити, що такий перерахунок робиться не миттєво, не у той самий день, коли зміни тарифи. Законодавчо передбачено, що такий перерахунок ми робимо протягом 2 місяців. Департамент підготував усі необхідні документи. Тепер це питання мають розглянути на одному із засідань Миколаївського міськвиконкому, а після затвердити рішенням сесії. Володимир Степанов, Ігор Чорний, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївській міській раді підписали меморандум на придбання 23 автобусів в лізинг. 75 мільйонів гривень міська рада має повернути до 2022 року. Меморандум йдеться про автобуси МАЗ середньої місткості. Після оформлення всіх документів новий рухомий склад передадуть на баланс комунального підприємства «Миколаївпастранс». Попередньо це має відбутись за календарний місяць. На підприємстві розпочали пошук водіїв, обслуговуючого персоналу та диспетчерів. Загальна вартість 23 автобусів становить 73 мільйони 305 тисяч 600 гривень. За один автобус вартість 3 мільйона 180 тисяч 200 гривень. І, скажімо так, повна дедлайн, коли ми повинні розрахуватися за ці автобуси, це до 27 лютого 2022 року.
Якщо перевізники не будуть мати можливість або бажання, так перше, бажання не будуть мати покращувати свою послугу, ми просто будемо заключати договори з власниками транспортних засобів, я маю на увазі маршрутників, хлопців, наших сусідів, які з вами їздять за кермом, і будемо з цими людьми на це підприємство, на «Миколаївпатранс», робити персональні договори і забирати маршрути, і на маршрути ставити це підприємство, проводити новий конкурс і ставити туди маршрут комунальне підприємство. Сьогодні співробітники Укртрансбезпеки разом із патрульними поліцейськими перевірили транспортні засоби, які курсують маршрутами номер 1, 3, 44, 56 та 87, а також перевірку легальності роботи таксі. Рейд розпочали із перевірки на наявності у таксистів ліцензій на перевезення. Зупиняли машини патрульні поліцейські. Сьогодні ми перевіряємо у водіїв особистого водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Також працівники Укртрансбезпеки перевіряють водіїв документи, які їм дозволяють займатися підприємською діяльністю, саме перевозити пасажирів, і які є документи в них на перевозку пасажирів. Ми особисто допомагаємо працівникам Укртрансбезпеки для того, щоб не було конфліктних ситуацій, і якщо будуть, вирішувати їх на місці. Перший водій, якого зупинили, каже, таксистом не працює. Шашку виставив, аби зекономити. Їду забирати сусідів, пенсіонерів з лікарні. Одягнув шашку, аби заправитись та зекономити собі на бензині. Грошей мало. Ось заїхав заправитись зі знижкою, забрав сусідів і ось їду. А тут мене зупинили. Шашка – це ще сусідська шашка. Бог зна, скільки їй років. Вона вся у дірках. У двох наступних водіїв таксі ліцензії на перевезення пасажирів не було. Ви працюєте, ви повинні сплачувати налоги. Це підприємницька... 77 лет я должен еще налоги платить. Дивіться, я вимушений прочитати протокол про адміністративне правопорушення, частина перша, 164. Матеріали відправляються до суду. Співробітники Укртрансбезпеки в обох випадках склали протокол. Частина перша статті 164. Це надання послуг з перевезення пасажирів при відсутності ліцензії, при відсутності ПП приватного підприємства, ну, будемо казати, дозвольних документів, на заняття взагалі цією діяльністю, тобто в налоговій не відкрите у нього господарське провадження на певний вид діяльності. Матеріали складаються, направляються за місцем зупинки до центрального районного суду. У разі встановлення порушення, згідно адміністративного кодексу, передбачена адміністративна відповідальність, відповідно статті 164. Це накладання адміністративного штрафу у розмірі від 17 тисяч до 34 тисяч за здійснення діяльності без державної реєстрації та без отримання відповідних дозволів та ліцензії. Далі співробітники Укртрансбезпеки перевірили маршрутні таксі. Наявність документів, перелік яких визначено законом, так само перевіряємо технічний стан. В зимовий період ми звертаємо увагу на зимову гуму, тобто, будемо казати, малюнок протектору повинен відповідати вимогам, це не менше 2 міліметрів. По-друге, звертаємо увагу на стан салону. Водій Юрій Воробйов, який працює на 44-му маршруті, має всі документи. Салон у належному стані. Доглядаю, ну, своєчасно, скарг не було. Перевірки теж потрібні, тому що, ну, водії різні бувають так. Наступне маршрутне таксі номер 1. Тут також наявні всі документи та доглянутий салон. Від пасажирів скарг немає. За салоном, ну, на кожній конічній стараюсь вимітати, щоб порядок був. Півтора года працюю на маршруті на цьому. Через місяць закінчується, ну, я в курсі, книжки, облік, все повністю ведеться, білети є, так що все сліжу, слідимо, порядок. Маршрутне таксі номер 3. Є порушення. У вас квиткова касова книга закінчилася квиткова касова книга. У вас немає нової заповненої. Квитково-касовий лист заповнюється водієм перед тим, як він виходить на
маршрут свій, він повинен видавати на вимогу пасажирам квитки, оскільки квиток є, ну, будемо казати, у разі ДТП, нещасного якогось випадку, квиток є основним документом для відшкодування. Цей облік я не знаю, для чого він потрібен. У нас немає касових апаратів, щоб я вів ще касово-облікову книгу. Касова квиткова облікова книга повинна вестись тим, хто їздить у міжміському напрямку. Пасажирські перевезення, які перевозять в міському режимі. У нас немає, аби ми видавали кожному квиток, чи аби хтось питав ці квитки. Це для обліку податковій. Пасажирка Анна Чичек говорить. Дуже-дуже погано. Дуже-дуже погано. Жахливо, я б сказала. Я жила 3 роки за кордоном і ось приїхала. Зараз, м'яко кажучи, у шоці. Зручностей ніяких. Вона їде, вся торохтить, розвалюється, протягає. Всі протоколи співробітники Укртрансбезпеки протягом 3 днів мають направити на розгляд суду, який розглядатиме справи таксистів. Щодо маршрутників, акт Укртрансбезпека направляє до перевізника. Недоліки мають усунути. Якщо ні, наступний крок – штраф. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні негайного рішення окружного адміністративного суду вимагала Уляна Супрун разом зі своїми заступниками. Брифінг влаштували на вулиці біля будівлі суду. За словами Уляни Супрун, таке затягування розгляду справи блокує роботу міністерства. Більше тижня роботи міністерства є заблоковане. Ми сприймаємо це як спробу навмисно затягнути процес та відтермінувати прийняття важливого для всіх українців рішення. А також як атака не лише на міністерство, а також на уряд і на президента, і на трансформацію системи охорони здоров'я. Ми вимагаємо, щоб суддя терміново оголосив його рішення, щоб ми могли знати, як ми далі будемо діяти. Водночас суддя-спікер окружного адміністративного суду Богдан Санін каже, Уляна Супрун має право виконувати обов'язки першого заступника міністра. Які саме повноваження на цій посаді, не знає. Утім, говорить, у разі сумнівів щодо підписання того чи іншого документа, міністерство завжди може звернутися до суду за роз'ясненнями. Та ухвала поширюється виключно на 2 підстави. Перша підстава – це неможливість участі і представлення безпосередньо в Кабінеті міністрів під час проведення засідань. І друге – це визначення саме стратегічного напрямку міністерства. Весь інший обсяг повноважень, які були їй делеговані як першому заступнику міністра, він зберігається. Міністерство охорони здоров'я нашим колегам з новин на першому повідомили. Є документ, який має право підписувати тільки міністр, а не його перший заступник. Зокрема, це стосується паперів про лікування за кордоном. Нагадаємо, виконувати обов'язки керівниці Мінохорони здоров'я Уляні Супрун тимчасово заборонив окружний адміністративний суд Києва минулого тижня. У статусі виконуючого обов'язки вона довше, ніж це дозволено, пояснили в суді. Уляна Супрун на цій посаді від липня 2016-го. Уряд рішення суду оскаржив. Розглядати клопотання почали 11 лютого. Утім, рішення досі немає. В обласному палаці культури відбувся концерт зведеного військового оркестру, присвячений Дню всіх закоханих. Що очікувало на присутніх по закінченню програми, знає Олександр Гордієнко. Музиканти оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти разом з побратимами з військово-морської бази «Схід» підготували для глядачів програму з пісень, інструментальних композицій та танців. Розпочали з пісні гурту «Скорпіонс». Сьогодні пролунає більш сучасних українських тем, такі як гурту «Без обмежень» і таке інше. Буде 80% українських тем – пісень і танців. І буде також і зарубіжні пісні. Це потребує більш плодотворних репетицій, так як чим більше людей, чим диригенту потребує більше уваги, більш бути слухачем, так як ти з колективом, який має чоловік 30 або більше, ти можеш когось не дочути. Співи та танці лише під живий акомпанемент.
Серед присутніх Сергій Жуков. 23-річний хлопець 4 місяці служить в лавах Нацгвардії. Сьогодні вирішив освідчитись своїй дівчині зі сцени. Я пригласив дівчину на концерт, вона буде спостерігати за всіми діями на протязі всього концерту. В зазначений час я вийду на сцену та зроблю їй освідчусь їй в коханні. Іра, ти будеш моя дружина? І ваша відповідь? Це було дуже несподівано. Я цього не очікувала абсолютно. Це дуже хвилюючий момент. Я б цього не пережила б, напевно, ще раз, тому що я дуже сильно хвилююсь і досі. Своїми враженнями від концерту та того, що на ньому відбувалось, поділились глядачі. Дуже гарна музика. Хлопці виступили добре. Плюс хлопець освідчився. Це таке свято. І я думаю, що його дівчина запам'ятає цей день. І ці люди, які тут, запам'ятають цей день. Може, хтось надихнеться вчинком цього хлопця, так? І взагалі чудові емоції. Що можна сказати? Дякую. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!